тоді були, коли були продемонстровані кадри про те, що захопили хлопчика в якості заручника, навіть цей злочин був свого часу поставлений під сумнів. От ми сьогодні маємо захистити людей. Так, хто там може представити це? Прокоментуйте, будь ласка. Шановний пане президент, тезисно доповім по ситуації. От як ми і обіцяли, боротьба з злочинною, боротьба з злочинною групою щодо бурштину, ми починаємо системно, послідовно. І цей злочин буде припинений. От за інформацією, яку сьогодні мені доносять ті, хто я послав перевірити, хвост піджали, видобуток припинився. Сидять, розуміють, чи це кампанія на тиждень, і вони знову з помпами можуть вийти через тиждень. Чи це реакція, яка демонструє реальні кроки, які в сьогоднішній день захищають інтереси держави? От я думаю, що поєднання наших факторів, з одного боку, припинення незаконного видобутку бурштина, з іншого боку, це є прийняття Верховною Радою нарешті закону про видобуток, який створює легітимні правові підстави для того, щоб люди, які працюють там, не втратили робочі місця. З іншого боку, щоб держава нарешті в тих важких умовах, в яких вона зараз опинилася, мала можливість отримувати надходження до державного бюджету. Прошу, прийдемо. Пане президент, шановні присутні, виконуючи ваше доручення, пане президент, яке було дано на Львівській робочій нараді по посиленню протидії незаконному виготовленню і контрабанди бурштину за межі України, Державною фіскальною службою, спільно з Службою безпеки України, органами МВС, розроблено і втілюється окремий широкомасштабний план по протидії цим явищам. На минулому тижні, пане президент, нами у Рівненській області була ліквідована групування, яке займалося скупкою у У нас знову з'явилися технічні неполадки. Налагодимо зв'язок, знову будемо транслювати нараду Петра Порошенка з силовиками в прямому ефірі, а поки що до коментарів наших гостей. Пане Віталія, ви ж нещодавно повернулися, якщо я не помиляюся, і до Змукачевого, до тих подій, що дізналися такого, тому що дуже багато і конспірологічних версій навколо чого, і що це була провокація, і що ця ситуація не зрівала вже давно. У нас повернулася трансляція, так чую. Слухаємо. Кінця боротьбу з незаконним видобутком і контрабандою бурштину. Це один з прикладів наших зусиль. Орієнтовна вартість бурштину цього складає 4,5 мільйони гривень. Цей бурштин був прихований у схованці кабіні вантажного автомобіля, який прямував до Угорщини. Дякую. Моя вказівка щодо тимчасового відсторонення керівництва митних постів, спільна перевірка діяльності. Причому, ще раз кажу, проблема не в тому, що ми зараз хочемо зробити винними лише митників. Бо нам відомі факти, коли митників ховали в багажниках автомобілів під дулами автоматів, але митники боялися писати заяви, коли вимагали гроші з кожного митного посту, люди зі зброєю, з автоматами, і теж боялися писати заяви. Коли керівники управлінь обладміністрації теж ставали жертвами шантажу. Всі ці речі мають бути негайно розслідуваними новим керівництвом Служби безпеки, Міністерства управління внутрішніх справ під вашою координацією, Геннадій Геннадійович, під вашим контролем. Країна має знати своїх так званих героїв. Так же само, як і ті, хто сьогодні намагається от на цьому заробляти. Оці 4,5 мільйона гривень, вони викрадені тих воїнів, які сьогодні воюють на сході країни. Це дуже просто. Це БТР. Це БТР. Так. Оце один БТР, яких нам так не вистачало там, і яких дивним чином виявилася відсутність в Мукачево, коли треба було проводити операцію по зачистці. І думаю, що буде дуже символічно, що на ці гроші ми купимо БТР.
і забезпечимо Закарпаття надійними інструментами для захисту і боротьби проти бандитів і терористів. Дякую. Віктор Санч, прокоментуйте, будь ласка.